Вітаю слухачів «Київ.ФМ», мене звати Іра Ганах, і сьогодні в нашій студії Олександр Веремієнко, продюсер кіностудії «Фільм.UA». Вітаю вас. Вітаю, пані Іра. Ви маєте шалений досвід в медіа. Сьогодні в нашій студії, ви як продюсер кінокомпанії. А 24 лютого ви прийняли рішення доєднатися до лав Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, про цей момент усвідомлення, що вам потрібно це зробити. Так, щоб це не звучало як щось героїчно, тому що багато людей так само вчинило. Але насправді це от було рішення, тому що у голові було страх, незрозумілість того, що відбувається. І оце от, така от реакція, можливо, мозку, що треба щось зробити. Але насправді я за тиждень до цього вже десь усвідомлював, що це неминуче, і пішов, трошки скупився. У мене був такий, знаєте, побоювання таке, що я прийду і мені видадуть берці взуття не мого розміру. Тому я пішов, купив собі берці 46-го розміру, там деяку амуніцію, ну і все, і чекав, в принципі, я усвідомлював. Я там шукав будинки десь у Львівській області, щоб сім'ю туди хоча б на тиждень-два, я їм так казав, давайте, як на курорт поїдете відпочинете, але так не встигли. Не хочу вас запитувати про мотивацію, але хочу з нашими глядачами і слухачами говорити про те, що в сьогоднішній час, певно, для нас всіх неминуча участь у цій війні безпосередньо, і нам всім доведеться взяти зброю. Тому хочу почути від вас думки з приводу того, чому нам всім варто мобілізувати свої зусилля уже сьогодні. Не впевнений я, що всі візьмуть зброю до рук, але впевнений, що це вже торкнулося кожного, і кожен повинен хоч щось робити. Якщо говоримо про такі негативні тенденції, що там, якщо у нас суспільство було як єдиний організм, який боровся з ворогом, зараз там трошки вже хтось починає розслаблятися. Ну, якщо відверто, то багато не починають, а вже розслабилось. Тому тут питання в тому, що треба кожен день думати, що я можу зробити і що я роблю для того, щоб хоч якось допомагати. Там я не говорю про тисячі, які треба донатити, хоча це теж безумовно, якщо є можливість, треба це робити. Там, якщо у людей страх піти в військо, в армію, це зрозуміло. Всі бояться, але є у когось дух, хто розуміє, що я проти несправедливості, хтось знаходить причину, я от хочу повернутися додому на територію, яка зараз тимчасово окупована. Хтось хоче поквитатися за друзів, побратимів, рідних. І у таких людей така мотивація. Але я хочу сказати, що не всі будуть зі зброєю бігати, але важливо долучатися в будь-якому вигляді. Якщо ви робите, навіть якщо ви цивільний, долучаєтесь, це вже великий крок. Якщо так складеться, що ви знайдете у себе сили долучитися до війська, це буде ще більший крок. І це ті речі, які потрібно робити, тому що якщо бути флегматичним і просто перебувати в очікуванні, що воно якось минеться, обійдеться, то, на жаль, це не так. Якби мені не хотілося, щоб більшість людей просто там ходили на свою улюблену роботу, були разом з рідними, але якщо так буде всі думати, то, на жаль, це буде дуже сумна історія по фіналу для нашої країни. От після всіх пережитих досвідів, всього, що ви побачили, як ви сьогодні розмірковуєте про цю війну? Як ви її мислите для себе? В мене думка не змінилася з самого початку з приводу війни. От в мене як було відчуття шаленої несправедливості. Є країна, ми живемо своє життя, робимо правильні якісь кроки, робимо помилкові, неправильні кроки. Але я не розумію, чому хтось повинен нам розповідати, що нам робити, як нам жити, якою мовою ми повинні спілкуватися, яку літературу читати, в яку школу повинна ходити моя дитина. І
ну, те, що і відбувається. У нас хочуть це все забрати, хочуть все обмежити. Хочуть забрати мову, хочуть забрати традиції, культуру, хочуть розповідати моїй дитині, що і як робити. І, ну, я от борюся, є от патріотизм, так? От патріотизм можна розглядати зовсім, ну, по-різному, з різних боків. Це може бути як позитивна складова, так і складова там маніпулятивна. Тому я б так не розглядав би. В здоровому смислі патріотизм – це там якісь правильні рішення, які там дозволяють проявити те, що ти любиш традиції, свою країну, сім'ю, тому що сім'я і традиція – це теж такі речі, там ми можемо сидіти за столом, разом вечеряти, це класна традиція, яка передається з поколінь в покоління. Ну, я більше за те, що кожна людина повинна проявляти характер і не дозволяти комусь через силу диктувати умови. Тому що через силу не можна нікого змушувати. Я от кажу про країну-агресора, яка от зараз приходить і наводить свої порядки. Цікаво, я спіймала себе на думці про те, що але є багато людей, які готові асимілюватись. Мовляв, ну, сьогодні така влада, ну, кажуть російською, говорять, ну, російська друга держава, ну, нічого, перетерпимо. Ну, якщо ми говоримо про суспільство, то ми розуміємо, що, на жаль, свідомих людей, інтелігентних людей, людей, які можуть щось аналізувати, не піддаватися під ІПСО вороже, воно завжди буде в меншості. Тому людей, які, ну, є таке вороже слово «приспособленці», таких, на жаль, дуже багато. І їх хтось усвідомлює, що він саме так діє, і усвідомлює, які результати будуть. Хтось не усвідомлює. І от з людьми, які це несвідомо роблять, от на них можна якось впливати, якось з ними проводити розмови, доносити думки, пояснювати. От у мене серед моїх знайомих теж було, були такі ситуації, от частина Херсонської області, коли вона і досі тимчасово окупована, і там от жив родич мого гарного знайомого, і він його виправдовував. А потім він виїхав, вирішив назад повернутися, і у нього таке склалось, він теж не зрозумів цього. Тому що я не розумів, чому він не виїжджає звідти, з окупованої території, тому що він так чи інакше, навіть якщо без свого бажання, він змушений співпрацювати з окупантами, тому що він там живе, він там щось купує, витрачає гроші і таке подібне. І потім от мій знайомий після такого вчинку його знайомого, він вже зрозумів, що, ну, значить, так не можна. Тому ну, до людей доходить усвідомлення, але до когось довше, до когось швидше. Я сподіваюся, що згодом до більшості нашого суспільства це усвідомлення прийде. От і я на це дуже сподіваюсь. Мені цікава ваша думка, як ви бачите сьогодні наше суспільство в контексті, от як ви за ним спостерігаєте, і, можливо, які би зміни мали би статись в українському суспільстві, яке осмислення би мало прийти до наших людей, ну, таке якесь поверхневе, скажімо так, щоб ці суспільні зміни дійсно почали відбуватись і вони дійсно були відчутними? Це точно суб'єктивна думка буде, абсолютно. Тому що... Я не претендую на вашу якусь об'єктивність, ну, знаєте, це про ваші думки. Я виключно за те, щоб суспільство намагалось об'єднатися навколо держави і навколо війська. Тому що в мене дуже багато побратимів з тими, з якими я служив, з тими, з ким я продовжую служити. Вони, ну, працюють все для того, щоб швидше завершити цю війну, бо кожен хоче спокійного життя. І хлопці, які служать, вони віддаються повністю, вони усвідомлюють, що від них багато чого залежить. І в військо, Збройні Сили, от я хочу сказати, зараз буде така от трошки як мотивація для мобілізації. От я собі думаю, чому люди не наважуються мобілізовуватися, якщо відкидаємо страхи смерті і каліцтва, що це, ну, від цього ніхто не застрахований, і в нашому цивільному житті так само люди, на жаль, гинуть на дорогах і все. От військо, у людей цивільних страх, що вони потрапляють в якусь невідому для них атмосферу, в величезну кількість незнайомих людей. От для мене, наприклад, коли я опинився вперше в
в казармі. Тобто я перші там 4 дні там, з 24 лютого по 28 березня був в військкоматі, ми несли службу, і потім нас розподілили вже в частину. Ми приходимо в частину, а там 100 чимось людей, казарма, а тоді, якщо ви пам'ятаєте, ще от ковід був, всі повинні бути в масках. Я дивлюсь, купа людей, всі без масок, і для мене так, ну, дискомфорт. Як так? Ніхто не стежить за тим, щоб пандемія не розвивалася далі. Але завжди серед там 100 людей, якщо ми беремо роту, то там завжди в тебе знайдуться однодумці. У когось буде хобі таке саме, як у тебе. Хтось любить футбол, хтось бокс, хтось хокей, хтось волейбол. І однодумці є. У когось знайдуться спільні знайомі. От у мене в моєму підрозділі знайшовся так само заступник командира роти, спільний знайомий там з моєю сестрою. Тому ти не будеш самотнім. Оце от дуже важливо розуміти. В тебе завжди буде хтось, з ким ти знайдеш спільну мову, з ким ти зможеш ділитися. Тому що найважливіше не де ти служиш, не ким ти служиш, в якому званні, на якій посаді, а важливо, з ким ти служиш. І от знайти своїх людей, а це такий процес неминучий, тому що це буде притирання, знайомство, і рано чи пізно будуть утворюватись такі от групки, прямо однодумців, людей, з якими ти будеш навіть після демобілізації підтримувати відносини. Розкажіть про, можливо, якісь свої найбільші відкриття, так звані інсайти, які ви отримали під час військової служби. Ну, я такий більш схильний до позитивного щось проговорювати, згадувати. У мене цікава така історія була. Якщо я не помиляюсь, там 12 березня, мабуть, трошки пізніше, 22-го року, але от був командир роти, і він по справам, ми були от в Києві, і в Київській області, і він весь час виїжджав по справам, йому треба було звітувати, там, наводити комунікацію з сусідніми підрозділами, все. Я дуже люблю каву. Я кажу, Сергій Володимирович, давайте візьміть мене з собою, або привезіть каву, я хочу каву. Він такий, не можна зараз, не можна виїжджати, тут треба тримати все. І потім, коли стала більш-менш можливість на годинку вискочити, на дві годинки вискочити, він мене взяв з собою. Ми поїхали. Мабуть, це було пізніше, мабуть, це в часах 20 березня вже було. І ми заїжджаємо в магазин, я туди заходжу, я дивлюсь, а я не був ніде, я нічого не бачив, в Києві. Тобто у мене думка була така, що всі повиїжджали, все. Там нікого немає, магазини все закриті, тому що я не бачу, ми от були на позиції. І ми заходимо в магазин, я дивлюсь, а полиці пусті, і така жіночка, у неї багато хамона, там найдешевші якісь продукти вже розкуплені, якісь такі середні і вищо вартості продукти. І такий смуток на мене нахлинув, я такий стою і сумом дивлюсь, і такій жіночці кажу, так, війна, кажу, продуктів вже немає. Вона, да, каже, війна, продуктів немає. Каже, але ви зайдіть в сусідній магазин, бо цей магазин закривається, тут просто розпродаж. Я такий, як це? Ми заходимо в сусідній магазин, багато продуктів, все є, нічого. І в мене така радість на душі, що виявляється, що ще більш-менш все нормально, не так критично, як я собі фантазував, тому що те, що відбувалося в самому місті, там в магазинах, в цивільному житті, я от з новин тільки бачив, або дружині писав, вона вже на той час виїхала за кордон. Таке от із цікавого, таке от враження було, тому що я дивлюсь з таким смутком на полиці магазину з відсутністю продуктів і такий, так, війна. А виявляється, не все так критично було і погано. Клас, я дякую вам, що ви поділились. Мені дуже хочеться закликати наших слухачів і глядачів пригадувати такі історії, бо, зокрема, вони нагадують нам ті моменти, в яких ми опинились, і дуже часто це теж проєднання, про нашу комунікацію. У нас була історія, як ми з колегами ходили в сусідній двір хліб роздавати, бо в нас колега жив поблизу хлібзаводу, і він мав змогу його купити. І ми віддавали людям тут поруч, і це теж були такі
класні моменти єднання. Оце те, про що я кажу, що це було колись. Треба намагатися шукати такі інструменти, які б об'єднували б і зараз суспільство. Навколо проблеми, у нас проблема, а у нас, можливо, їх багато дуже, але основна проблема – це війна, яку треба виграти і приступити далі вже до рішення інших проблем. Згодна з вами абсолютно. Я у ваших соцмережах побачила пост від 2 грудня 2021 року до того, як це стало мейнстрімом, скажімо так, ви писали про свій перехід на українську мову, про те, що ви це робили ще в підлітковому віці. І з 24 лютого дуже багато людей зробили цей перехід. І от на сьогоднішній момент якась частина цих людей або зробила регрес назад, мовляв, ну, мені так зручніше, а хтось не зробив цього кроку взагалі, мовляв, а що це вирішує, а яка різниця? На вашу думку, яка різниця? Чому це важливо зробити? Ну, тут питання таке риторичне. У нас є своя культура, свої традиції, і роками у нас її намагалися відібрати. Відібрати якимись неочевидними шляхами. Там ті шоу, ті концерти, якесь нав'язування, ну, не знаю, якихось речей. І вже тоді нам треба було думати щось, що, ну, чому так роблять. У нас так, у нас селоміць до 14-го року не відбирали книжки, нічого такого не було, але отаку от адаптацію насильницьку все одно проводили. Ну, треба усвідомлювати те, що у нас є наша країна, ми повинні поважати і традиції, і культуру, і розмовляти. Ну, російську, ну, ніхто ж не забороняє розмовляти. Хочете, розмовляйте собі, хочете, не розмовляйте. Ну, але якщо у нас є основна наша ціль, це перемога в війні, і ну, от зараз є можливість здобути незалежність. Причому пряму незалежність, якщо, зрозуміло, там, 91-й рік, ми її отримали, Конституція, 96-й, все. Але, ну, зараз чудова нагода, на жаль, через кров і втрати здобути остаточну незалежність від такої країни, з якою ми змушені межуватись. Ну, з якою, ну, я б сказав би, з двома країнами, з якими ми змушені межувати, які максимально недружні до нас і агресивні. А з приводу, наскільки це важливо, ну, от якщо ми говоримо про війну, про фронт, ми усвідомлюємо, що це... У мене дитина розмовляла російською мовою. І я намагався переконати, от зараз 9 років моєму сину, я його пам'ятаю, в 7 років намагався переконати, що треба розмовляти українською. Він її розумів, тому що там я спілкуюся, але він не міг розмовляти. Не. І я кажу, давай так, хоча б один день в тиждень ми будемо спілкуватися українською. Він, ну, ладно, давай. Приходить цей день, я кажу, давай розмовляти. Він, давай. І він не може нічого сказати. Він не вміє формулювати думки свої. Але потім, коли він вирішив сам це зробити, він, от, діджиталізація нікуди не дінеться, діти все бачать. Я намагався там, ну, так пояснювати лайтово дуже сильно, але, ну, від дітей нічого не приховаєш, вже є різні соцмережі, він все бачить і таке подібне. Тому він сам вирішив, і у нього спочатку важко виходило, зараз він розмовляє українською чудово, і я, ну, дуже пишаюся. Я цим дуже пишаюся, тому що, по-перше, це його рішення було. От, бо я його переконував, потім втомився, і потім він сам це зробив там, через там, півроку чи щось таке. І я дуже цим пишаюсь. На фронті, ну, от ще моя аргументація, чому була, тому що це ідентифікація свій чужий. І ти чудово розумієш, що ми здатні розмовляти українською і російською мовами, вони не здатні українською розмовляти. І особливо там в перші півроку. Це давало можливості проводити операції, які мали успіх. Клас. Я дуже дякую вам, що ви поділилися своїм досвідом, зокрема, з переходом на українську мову. Але я так лайтово сказав, що можете розмовляти, не розмовляти. Розмовляйте українською, будь ласка. Це такий, як фінал. Ну, це дуже важливо. І ніхто не буде... ну, ви можете вважати, що це якось вам не личить, це якось для вас складно, каструбато виходить. Це як вивчення будь-якої мови.
місяць, два, три і все. Ви чудово володієте українською, і це і самоповага до себе, і все. Я переходив чи в 14, чи в 15 років. Мені всі казали, тобі це не личить, припини, будь ласка. А в мене якось таке, а чого ви мені розповідаєте? От в мене отаке от протистояння було. Бо я так вирішив пожартувати день-два, і потім це затягнулося, тому що мені так само не сподобалося, що мені ще хтось розповідає, навіщо ти це робиш, припиняй. І, ну, історія нав'язування – це як одна з складових мотивацій, чому треба робити так, як ти хочеш. Друзі, от вам ще одна чудова історія про особистий досвід, чому варто переходити на українську, і це не страшно, не боляче, і насправді на сьогоднішній момент це прям екстра важливо. І хочу вас запитати також про українську культуру. І як ви бачите її сьогоднішній розвиток от на теперішньому етапі? Її розвиток і те, як це сприймають українці. Пані Ірина, знаєте, я от згадую перші місяці повномасштабного вторгнення, і коли на радіо, на телебаченні прибрали все російськомовне, і спочатку це здавалося настільки мені, ну, це правильне рішення, але жахливим з точки зору, що українського контенту, як такого, гідного немає. Ну, або його, ну, є, але його мало. Але, виявляється, це шанс розвиватися, це шанс проявляти себе. Якщо ми говоримо, наприклад, про музичну складову, скільки класних хітів вийшло україномовних, це, ну, хтось почав випускати, хто до цього працював з російськомовним контентом, українськомовний контент. І це шлях розвитку. Зараз купа класних музичних творів. Зараз багато вже контенту, якщо ми говоримо про відео, там якісь серіали, фільми. Якщо ми так плавно будемо переходити саме до фільмів, то ми чудово розуміли, наскільки це така слабка ланка була там 10 років тому, і як поступово це все розвивалося. І до 22-го року от кіностудія «Фільм'єр» робила фантастичні просто фільми, серіали. І ти дивишся, якщо порівнюєш там з 10-річчям тому, то це от розвиток, тому що при певних фінансових обмеженнях вдавалося робити дійсно класні продукти. І зараз те, що ми відмовилися від всього російського, дало нам шанс розвивати наше українське все. Оце от те, що треба розуміти, що важливо робити, і навіть якщо щось, якщо ми там про кінематограф, якщо щось не виходить, там зробили картину, вона там, ну, не дуже, там ти не сильно нею задоволений, то треба робити наступну, вона буде краще, і це шлях розвитку. Я згодна з вами, і мені здається, що чим більше, в принципі, продукту буде виходити, на його фоні ми будемо розуміти, а що краще вийшло, а що гірше вийшло. Розкажіть, будь ласка, про проєкт, який вийшов від Film.ua, який має назву «Тісто». І я була здивована, що це ви позиціонуєте його як документальний фільм. То тоді розкажіть про такий вид гастродокументалістики, я би так сказала. Ух, ну тут історія в чому. Film.ua, якщо я не помиляюсь, в 21-му році випустили проєкт «Борщ. Секретний інгредієнт» з Євгеном Клопотенко. І коли він реалізувався, він мав певний успіх, він потрапив на Netflix, його прокручували на великих каналах, він був в кінотеатрі. І це показало те, що цей жанр має перспективу. І відразу прийняло думати, що може бути наступне таке масштабне. І ідею, от, наприклад, «Борщ. Секретний інгредієнт» режисер Дмитро Кочнєв, він і знімав, ми запросили його знімати «Тісто». Ідею борщу і сама ідея тіста належить Наталці Якимович, продюсер кіностудії, вона вигадала сам проєкт «Тісто», ну, тобто вона заклала ідею, що там може бути, що це все об'єднує, що ми з одного тіста, цей от меседж, він, ну, дійсно потужний, ми всі з одного тіста. І коли сталося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, Наталка була змушена виїхати за кордон, не могла продовжувати цю історію. Сергій Леонідович Сазановський, співзасновник кіностудії, він сказав, що це перспективна історія, чому ви от припинили, зрозуміло, що важкі часи,
все важко, але давайте набирати команду, давайте шукати людей, хто може реалізувати це. Тому що в самому фільмі тісто не тільки там про традиції, не тільки про культуру, не тільки про людей, хоча це така основна лінія, але якщо ви продивитеся, там ви вже сказали, що ви не були на допрем'єрі, у вас буде нагода подивитися його, я вас запрошую. Там всюди є історія, що ми зараз боремося, що є країна-агресор, і так склалося, що це не тільки зараз ця війна, а війна, яка періодично траплялася. І зараз ми її повинні так само закінчити, тому що там є переселенці, які постраждали від цієї війни. Вони так само випікають хліб, випікають різні продукти і різні страви. І дуже багато людей, які об'єднані цією традицією, культурою, але все одно історія цієї війни, вона простежується. Вона така не в лоб, але ви подивитесь і ви побачите. І чому це так само важливо? Тому що великий потенціал в фільму, і він потрапить на міжнародний ринок. І люди за кордоном, наші партнери, вони зможуть подивитися його і ще раз усвідомити, що все-таки це країна, свої традиції, своя культура, різні люди, і правильно, що ми їх підтримуємо. Партнери майбутні, які поки що ще нас не підтримують, але я впевнений, що до більшості країн все-таки прийде усвідомлення того, що вони повинні зробити правильний вибір, тому що в сьогоднішніх реаліях не можна бути осторонь від гострих проблем. І, можливо, через фільм вони приймуть правильне рішення. Клас, я дуже сподіваюсь. Я вас заслухалась насправді і собі згадала всі ті проекти, які я бачила з точки зору дослідження України, але там музика України, фантастичні українці, як звучать різні міста. І це так цікаво, що ми, по суті, досліджуємо одну і ту саму країну, говоримо умовно про одні й ті самі регіони, постійно їх згадуємо, але постійно відкриваємо для себе щось нове. От якими найбільшими відкриттями стали у вас у стрічці? Я скажу так, що у нас увійшло в повний метр, от він 94 хвилини, 13 рецептів. Знято було більше, ми там один рецепт, він не увійшов в сам фільм, але так як у нас будуть там ще адаптації, окремі епізоди, восьмихвилинні, окремі сюжети, він там буде. Але от Антон Базилінський – це сценарист, він разом з креативним продюсером Сергієм Гуляйковим, вони обробили величезну кількість рецептів, там регіонів, героїв, і ну, от у них боліла голова, від чого ж відмовитися. І оце от, якщо ми говоримо про відкриття, це те, що у нас дуже різноманітна країна, різноманітна культура, регіони, люди зі своїм досвідом, які діляться, досвід у кожного різний, там різні сім'ї, традиції в самих сім'ях, традиції регіону, міста, селища, ну, казкові просто пейзажі. Ну, мені тут пригадується той самий борщ, який в кожної хазяйки різний, в кожної свій рецепт. Так, а це, я думаю, стосується кожної страви, тому що хтось трошки хоче по-своєму зробити, хтось, можливо, не дотримувався якихось уявних норм і вирішив, що норма – це от саме так, і потім передається з покоління в покоління. Хочу ще сказати про ведучих Ольгу Мартиновську і Володимира Ярославського, теж фантастичні просто і експерти, але навіть в фільмі вони виступали там частково як експерти, але по факту люди, які слухають культуру і дивляться за тим, як готується страва. І там, ну, дуже цікава комунікація ведучого і героїв. Ведучі коментували, що і як роблять герої, але вони, наприклад, не опускалися до історії, ну, опускалися, я маю на увазі, до дрібної, в плані там трошки не досолили, не доперчили. А вони фантазували, що ось ви робите так, а що, якщо б зробити отак? Ви от пробували колись? Вони такі герої, так, ми там пробували, або це цікаво. І оце от симбіоз, ну, дуже класно, дуже.
Мені чомусь згадалася моя бабуся, і коли я в неї запитую про якийсь рецепт, який вона готує просто фантастично, я її запитую, а як приготувати там ту чи іншу страву? І вона така, ну береш там трошечки мукички, трошки водички, щось там якось намішала. Я кажу, бабуся, так я так не можу, ти мені скажи там грамовку, рецептивна. Я не знаю, я це завжди так досвід. На око робила. Так. Це все досвід. Чи можна за цим фільмом приготувати, відтворити ці страви? Звичайно, у нас, якщо от прям треба рецепт, у нас є діджитал версії, ви можете подивитися, пошукати їх в Фейсбуці, в Інстаграмі, всюди, і там прям буде рецепт розписаний. Фільм, за фільмом можна так само зробити. І я ходив на допрем'єру з побратимами, з дружиною, і мені цікаво був відгук саме дружини, тому що немає більшого критика, в принципі, ніж дружина. Це цікаво теж такий факт, тому що там я в своєму досвіді там і коментував різні заходи, там спортивним коментатором був і ведучим деяких проєктів. Я їй кажу, ось дивись, давай увімкнемо. Вона так, і все. Зате, якщо там якийсь родича випадково десь з'явився там на телебаченні, там в кадрі, все, всім дзвонить, всім розповідає. Я такий, як же ж так, ось я твій чоловік і все. І я за нею спостерігав, і у нас, їй сподобалось. І, я б помітив би, якби це було б не так. Їй сподобалось, тому що вона теж любить готувати, і отакі от і комунікація ведучих з героями, і самі страви. Задача наша була зробити так, щоб коли глядач подивився фільм, він такий вже хотів поїсти. Я під час нашої розмови хочу поїсти. Як побратими реагували? Для них це було цікаво, тому що, в принципі, був заступник начальника штабу 214-го окремо спеціального батальйону АПФОР Дмитро Анатолійович. Ми з ним служили перші 3 місяці, 4. Це, до речі, до слова, скільки часу пройшло. Ми були разом в підрозділі, він був моїм командиром перші 4 місяці. І ми все одно підтримуємо зв'язок. Кожен раз, коли я буваю на сході, є можливість, ми там пересікаємося, коли він приїжджає, ми так само зустрічаємося. Це про те, що завжди будуть близькі по духу люди, які, з якими ти будеш триматися поряд. І там підрозділ вперше за багато часу вийшов на ротацію. Ротація ця, на жаль, була зовсім коротка, і зараз вони знову повернулися на схід. І не так багато часу в таких тусовках, скажімо так, є можливість бути у хлопців. Тому для них це було дуже приємно, і це можливість так само взяти дружину з собою, вийти, щоб це не так було, що там ти 2 роки воюєш, я сама кудись ходжу, ось, будь ласка, вийшли на такі от захід. І це дуже класно. Так само представники 101-ї окремої бригади охоронного генерального штабу були Сергій Володимирович Лукінчук з дружиною, що приємно дуже теж відвідав. І, це дуже класно. І мені було приємно, тому що там в мене так само там декілька там вступних слів було, ще щось. Це такі хвилююча трошки історія, а коли є от прям близькі люди, то це значно легше. Клас. Розкажіть, будь ласка, також про музику до цього проєкту. Я переглядала кілька інтерв'ю про цей фільм «Тісто», і окремо зазначається музична складова. Композитор Кіпас. Так, це дуже класний композитор. Він писав музику до фільму впродовж місяців 5 чи 6 навіть. Зрозуміло, що там було написано основний трек. Потім він адаптовувався, дещо там підправлявся, але музика реально дуже крута. Її можна не просто використовувати як трек під фільм, її просто можна на будь-яких заходах ставити. Це дуже круто. Я якби був слух, навіть спробував би наспівати, але не вийде. І не буду вас мучити цим. Але дуже класно. Він взяв наспівування, підклав музику, там і нотки
фольклора, традиції, традиційно наша, але вона і сучасна. У нас задача була зробити не просто якусь народну музику, яка б там була, як от, ну, звичайно, а її зробити і сучасною, і щоб в ній відгукувалась наша традиція. Тому я впевнений, що нам це вийшло, у нас це вийшло. І люди, коли будуть переглядати фільм, вони відзначать саме і музику, музичний супровід. Тому що от саме Кіпаса написав повністю основний трек, різні трошки адаптації, але під час фільму не було нічого іншого використано. Ні з яких там музичних баз, більше ніде нічого не замовлялося. От так. Ми дуже композитору вдячні за це. Клас, я знаю цього виконавця, друзі. Я сподіваюся, що ви точно сходите на показ фільму «Тісто» в кінотеатрах, який буде тривати до? Тривати показ фільму ще буде певний час, тому давайте ви долучайтеся і швидко відвідуйте, щоб потім не втратити цю можливість. Отак. Тому що важливо не просто його подивитися, а отримати ту атмосферу, кінозала, кінотеатр. Це круто буде. Клас. І ще хотіла уточнити, ви говорили про 13 рецептів, тобто чи правильно я розумію, що там мова йде про 13 регіонів? Ні, деякі знімалися там в Києві, в Київській області, в Дніпрі, в Одесі, в деяких областях знімалися по декілька рецептів, але задача була у нас об'їздити, щоб наша творча група об'їздила як можна більшу кількість областей. Тобто, щоб і Дніпропетровська область була, і Одеська була, і це теж дуже важливо, щоб ми не замикалися тільки десь там у Львівській області, там Івано-Франківській і таке подібне. А скільки часу тривали самі ці дослідження? Підготовка була 2 місяці. Якщо ми таку про вже щільну підготовку, яку проводив сценарист і креативний продюсер, вони шукали героїв, вони писали сценарії, вони розробляли план зйомок. Потім була сама зйомка, період зйомки відбувався десь 1.5-2 місяці. Після цього вже був постпродакшн, тобто сам монтаж. Ми вибилися по дедлайну і суттєво вибилися, тому що там були певні складнощі, там деякі технічні. Потім дуже важко було викидати трошки зайве, щоб, навіть не зайве, викидати те. Втиснути в хронометраж. Ви, пані Ірино, чудово розумієте, що таке хронометраж. Так. І тому ми змушені були відмовитись від одного сюжету, але обов'язково він буде окремо йти, не в самому фільмі. Тобто по виробництву, я дуже вдячний Сергію Гулійкову. Він взяв величезну кількість обов'язків на себе, і там організаційні якісь, і творчі. І він разом з командою реалізували класний проєкт. Комунікація, що теж дуже важливо, вся команда була позитивно налаштована, тому що як не крути, там увесь час там ти смикаєш їх, там треба то, не забути підписати дозволи, там героїв, якісь договори, і це от юридична складова, яка от спочатку всім може здаватися така, що там нічого важливого, щось не підписав, нічого, але так не працює. Отакі от величезні проєкти, дуже важливо юридично все очистити, щоб потім можна було сміливо його транслювати на всіх платформах, каналах, кінотеатрах. Так само вдячний дуже, це вже такий період, пішов, що я зараз буду всім дякувати, тому що дуже багато людей було долучено. Там Олена Кулиць, це юрист проєкту, Олена Хріменко, фінансист проєкту. Це теж такі люди, знаєте, які от фінансисти не дають зайвий раз повитрачати щось, тому що, я думаю, ми б зняли декілька рецептів на цьому і все, але б вони були б шикарні, але б фільм би не вийшов. Тому це теж дуже важливі люди. Сергій Сазановський, який повірив в проєкт і дав відмашку. Тому що проєкт може бути 100 разів класний, гарний, у кожного чудові ідеї, але їх, якщо ти не реалізовуєш, їх і немає. Тому всім вдячний, всій команді. Дмитро Муленко, оператор, теж дуже класні кадри. У мене там один з улюблених кадрів є в епізоді «Коні Барані».
і там вже готова страва на столі, так сонце падає через вікно, і вітер розвиває тканину. Ну, це дуже класний кадр. От якщо ви підете, от згадайте ці слова і пошукайте його в самому фільмі, я думаю, вам теж сподобається. Клас. А мені ще, до речі, пригадується, і цікаво було б дізнатись, я мала розмову з деякими етнографами, які фіксували українські традиційні пісні по регіонах. І, зокрема, були етнографи, які фіксували українські традиції. І вони розповідали про те, що часто було важко спілкуватися з респондентами. Вони соромилися, вони не хотіли десь ділитися. Плюс ще оце радянське минуле на них тиснуло. Чи не було проблем у спілкуванні з вашими гостями? Ух, ну це більше питання саме безпосередньо до людей, які були на самій зйомці. Наприклад, Сергій Гуляйков, він наводив комунікацію з усіма. І якщо продивлятися фільм, то ну так взагалі і не скажеш, що хтось міг соромитися або ще щось. Ну, фільм – це така історія, яка потребує підготовки. І це не просто дізнатися, подзвонити і все. У нас зараз є чудові можливості подзвонити по відеозв'язку, познайомитися з людиною, раз проговорити, другий, поспілкуватися. Тобто ти вже з людиною знайомий, і ти вже приїжджаєш, і вже інше зовсім відношення. От як це, як ну, от ми, наприклад, з вами зустрілися, ми сіли декілька хвилин, поспілкувалися, увійшли в взаємодію і все. І у нас є повне розуміння, що нам потрібно, що ми хочемо почути. Ви від мене там, або які питання я почую від вас. Ну все, нехай це для мене стане насправді питанням, на яке я собі сама дам відповідь під час перегляду цієї стрічки в будь-якому разі. Бо мені би дуже хотілося, щоб українці стали відкритими ділитися своїми історіями. Я маю на увазі старше покоління, і тут, і зокрема, і про пісенну традицію, і про гастротрадицію, бо вона теж дуже багато про нас говорить. Сьогодні зі мною в студії був Олександр Веремієнко, продюсер кіностудії Film.ua. Говорили ми про новий фільм «Тісто», на який ви маєте змогу ще потрапити. І, до речі, у наших соціальних мережах ви можете виграти 2 квитки на цю стрічку. Тому заходьте до нас в соцмережі «Київ.ФМ», в Instagram, в Фейсбуці і читайте умови. Дякую вам за чудову розмову. З вами була Іра Ганах. Почуємось!